Понад 60% ланів Запорізької області під російською окупацією. Господарство Валерія Сергійовича у Запорізькому районі на підконтрольній території. Каже, планує зібрати 150 центнерів. З них 45 соняшника, 50 ячменю та 55 пшениці. Зараз вибираються саме підгорівші поля, ми тільки почали уборки. Далі підуть краще, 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 ще, які от тільки доходять, ще й сироватая там пшеничка. У господарстві Валерій Сергійович має 1300 гектарів землі. Всі засіяні. Каже, наразі витрати значно перевищують заробіток. Тож готує ангари для тривалого зберігання зерна. Якщо вигідно продати врожай, не вдасться. В прошлом году дизель стоїв 20-22 гривні, я покупав. Пшеничка 8-9 до 10 хотіла. 2 тонни пшениці на тонну дизеля. Была пропорция. Сегодня дизель 50-60, тонна пшеницы 2000. 25 тонн надо мне вот тут накосить, это полполя, одну тонну дизеля. Врожай залишився на рівні минулого року, каже помічник комбайнера Павло Арабіжа. Працює з 7 ранку до 8 вечора. За цей час зазвичай збирає до 100 тонн зерна. З початком повномасштабного вторгнення виникли зміни в роботі, каже Павло Арабіжа. Остерігаємося всякого, що відбувається в Україні. Тобто ми страшно, одним словом. А так ми остерігаємося, дивимося по сторонам, і все, воно зараз і сухе, все, можуть і пожари, і все будь, ми боїмося. У полі чутно вибухи? Так. Да. Чутно, коли знаходиться на поверхні, тобто на землі, а коли внутрі комбайна, не чуть. На підконтрольній території області залишилось 57% минулорічного врожаю. За словами голови обласної військової адміністрації Олександра Старуха, цьогоріч планують зібрати ще 730 тонн зернових та зернобобових культур. Карина Галунова, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.